Годинниках 8 ми говоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі минулої доби бойовики 13 разів обстріляли українські позиції. Ворог знову застосовував заборонену мінськими домовленостями зброю. Зокрема, окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, а також із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найманці били в районі Золотого 4 на Луганщині. Однак у штабі кажуть, противник вів вогонь поза межами ділянки розведення військ. Сьогодні на сході дві ворожих атаки. Ветерани-добровольці вивезли зброю із Золотого 4, про це повідомили у Нацполіції. Тепер на ділянці розведення військ на Луганщині є лише група неозброєних волонтерів, йдеться у повідомленні. Зокрема, у Золотому та Катеринівці діють 6 патрулів Нацполіції та пункт прийому громадян. А найближчим часом туди доправлять і нацгвардійців. Раніше район розведення військ відвідав президент Зеленський, просив добровольців полишити лінію розмежування. Ті проти розведення військ вважають це капітуляцією перед Росією. Усесвітні ігри серед військовослужбовців завершилися у Китаї. Перше командне місце вибороли господарі змагань. Українські армійці фінішували 10-ми. Загалом в іграх взяли участь понад сотня країн. Здобуток наших військових – 33 медалі. 5 золотих, 13 срібних та 15 бронзових. Найбільше нагород у легкій атлетиці. Розписались у московському СІЗО, а весілля зіграли на батьківщині. Віктор Безпальченко – один із 24 полонених військових моряків, після повернення на рідну Херсонщину одружився. Відвідали весілля і наші кореспонденти. Він служив у Криму, вона приїхала на курорт відпочити. Випадкове знайомство переросло у кохання. За декілька місяців після окупації півострова Віктора Безпальченка передислокували до Одеси. Туди, де живе його дівчина Тетяна. Здавалося, доля звела їх назавжди. А щастя буде нескінченним. Разом з іншими 23 українськими моряками старший матрос буксиру Яникапов Віктор опинився у російському полоні. Завдяки Тетяні та волонтерам закоханих розписали просто у СІЗО. Добились свого, як говориться. Любви нету, ні преград, ні розстояння. Після 9 місяців ув'язнення Віктора звільнили під час обміну полоненими. Тоді почалися приготування до справжнього весілля на рідній Херсонщині. Вона чекала, сильно чекала. Такі, мабуть, мало таких, хто так чекає. Вона їздила до нього скільки. На урочисту церемонію прийшло багато гостей. Подію організували на березі Дніпра неподалік Херсону. Безпальченко Віктор Анатолійович і Шевченко Тетяна Сергіївна оголошуються чоловіком і дружиною. Ваші овації молодому подружжю Безпальченко! Знову біла сукня і знову обручки, як і в Лефортово. Втім, саме весілля на батьківщині родина Безпальченків вважає справжнім. У нас зараз свадьба. Тоді у нас була розпись. Був, знаєте, повод увидіться, тому що за все время, ви знаєте, нам не давали ні свідання, ні общення ніякого не було. Вот, і це іменно були ті моменти щасливі для нас, що ми могли друг друга обняти, поцілувати. Вот, і теж якийсь такий символічний день був для нас. Сьогодні ж це особливе, це серед наших друзів, рідних. Вот, це вже друга атмосфера, і ми дуже щасливі і раді. Серед запрошених родичі – волонтери, чиновники. Але особливі гості звільнені з полону моряки. Після повернення додому вони підтримують зв'язки та товаришують сім'ями. І, здається, це не останнє весілля колишніх бранців. Ця ситуація багато скріпила яких відношень. Тобто, черговий раз просто доказали друг другу, що це дійсно кохання. І я також планую до кінця року теж буде весілля. Та нас багато хто планує. Вже некоторі люди вже порозписувались, там, і командири, і матроси. Розгублені, але щасливі. Молодята зізнаються, що біда лише зміцнила їхні почуття. Тепер вони намагаються якомога більше часу проводити разом і будують плани на майбутнє. Та про те, що Віктор змінив професію, навіть не замислюються. Далі плануємо продовжувати службу. От. Будемо поступати, вчитися. А жити будемо в Одесі. От. В тих подарених квартирах. Да, ждемо вже поселення. Попереду кілька днів медового місяця, а далі на Віктора знову чекає служба.
Кушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. Трьох підозрюваних у причетності до загибелі 39 людей у вантажівці в Британії звільнили під заставу. Це 38-річні чоловік та жінка з міста Ворінгтон, яких заарештували у п'ятницю, і 46-річний чоловік із Північної Ірландії, якого затримали в аеропорту Станстед того ж дня. Усіх трьох допитали за підозрою у ненавмисному вбивстві та змові з метою торгівлі людьми. Нагадаю, 23 жовтня у Британії виявили фуру з 39 тілами нелегальних мігрантів. Схожий інцидент стався і у Франції. 8 мігрантів виявили у причепі холодильнику у французькому порту Кале. Серед них було 4 дітей. Усіх госпіталізували з легким обмороженням. Митники знайшли нелегалів, коли фура заїжджала на паром, який прямував до Великої Британії. Двох водіїв вантажівки затримали. До 84 зросла кількість загиблих унаслідок нової хвилі антиурядових протестів в Іраку. Поранених понад 3,5 тисячі. Демонстрації в Україні тривають уже більш як місяць. Проте з минулої п'ятниці вони стали більш радикальними. Протягом останніх 3 днів мітингарі спалили понад 90 урядових будівель і штабів політичних партій. Так протестувальники хочуть привернути увагу уряду до безробіття та корупції в країні. У відповідь силовики застосовують сльозогінний газ і стріляють у мітингарів. 80 тисяч прихильників єдності Іспанії вийшли на демонстрацію в Барселоні. За словами учасників акції, вони теж каталонці, але проти відокремлення автономії від королівства. І втомилися від пропаганди сепаратизму. Днем раніше, у суботу, марш представників протилежного табору, а саме прихильників незалежності Каталонії, зібрав понад 350 тисяч учасників. Вони влаштували погроми та зав'язали бійку з поліцією. У французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювач скутерів із річки. У місті надмірна кількість двоколісного транспорту, причому скутеристи часто не можуть упоратися з кермуванням і опиняються у сені. Більше подробиць знає Аліса Орлова. 15 самокатів за 3 години. Такий своєрідний улов вдалося дістати з дна Сени команді виловлювачів скутерів у Парижі. Ці чоловіки не волонтери або ентузіасти, вони працюють за гроші. Не так давно у французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювачі самокатів з річки. Річ у тім, що останнім часом популярність цього транспортного засобу б'є усі рекорди. Відтак багато з них через необережність користувачів падають у водойму. Компанія, в якій працюють хлопці, займається переробленням цих ролерів. Загалом робимо так. Чекаємо, коли гак опуститься на дно і спокійно тягнемо вгору. Зараз він з'явиться. Оп, зірвався. Створення патруля з очищення русла Сени спричинене, зокрема, глобальним попитом на електричні скутери. Їхня популярність призвела до того, що вулиці європейських мегаполісів заповнили недбало припарковані або просто покинуті самокати. Все це неабияк дратує жителів. Я щодня прогулююся уздовж Сени і бачу, що за останні кілька років вона дійсно стала дуже брудною. Тому це відмінна ідея. Але ще краще привчати людей поводитися так, щоб електричні скутери не потрапляли у річку. У Парижі наразі є близько 20 тисяч прокатних електроскутерів, що належать десятку різних компаній. Мер міста Анна Ідальго назвала цей вид пересування причиною анархії, а міністр транспорту Елізабет Борн заявила, що в місті діє закон джунглів. Тож тих, хто полюбляє поганяти на скутері, вирішили обмежити певними правилами. Від суботи, 26 жовтня, стати на скутер можна лише з 12 років. Їздити тротуарами заборонено, окрім як у спеціально відведених місцях. Але й там їхати можна буде лише не швидше, ніж рухається пішохід. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами.